Драко. Пароття. Привіт, Драко. Як справи? Ти чогось чекаєш? А то ж, правильно. Я обіцяв тобі принести щось особливе. Ти не помилився. У мене є щось особливе. Ти готовий? Гаразд. Та-дам! Ось. Я приніс тобі паротяг, Драко. Хочеш на ньому покататись? Молодець, Драко. Ти чудовий машиніст. Драко, у чим річ? Чому ти спинився? А, шлагбаум. Може, ти його об'їдеш? Зрозумію. Паротяг ходить тільки по рейках. Але шлагбаум закрито. Як нам проїхати? Драко, поглянь, біля нього кнопка. Молодець, Драко. Шлагбаум піднімається. Він був закритий, а тепер відкритий. Драко? Драко, озирнися. Шлагбаум знову закрився. Може, треба його відкрити? Чудово. Тепер шлагбаум відкрито. Драко, гадаю, тобі треба проїхати крізь нього, доки він не закрився. Ти зміг проїхати через шлагбаум вчасно. Драко, дивись, шлагбаум знову закрився. Чудово, тепер він відкритий. Бувай, Драко.